Понад 300 поліцейських Хмельниччини не пройшли атестацію. Це 16% особового складу. В обласному управлінні Нацполіції кажуть, їх звільнять. За кілька днів члени комісії оприлюднять остаточні результати своєї роботи, а наразі розглядають апеляції від претендентів на звільнення. Профспілки місцевої Нацполіції звинувачують комісію в упередженості, мовляв, на двері вказали навіть 12 учасникам АТО. Нам не зрозуміло, чому стосовно того професіонала, який дійсно працює, хоче, прийнято таке рішення, як звільнення, а стосовно деяких інших, зовсім протилежне, і атестаційний лист у нього, ну, скажімо так, не зовсім гарний, комісія ж прийняла рішення про залишення його.